Оборонці Маріуполя попри облогу завдають рашистам втрат. За 2 доби зуміли знищити бронетранспортер, 2 бойові машини піхоти та 3 танки російських окупантів. Один із них до слова позначено літерою «Ві». Так ворог маркував техніку, якою вбивав українців на півночі. Я вважаю, що таким чином Путін хоче замести сліди та ліквідувати цих ублюдків, які творили страшні звірства з нашими громадянами на північному напрямку. Окупанти кинули на взяття Маріуполя величезні сили, постійно обстрілюють місто з артилерії, кораблів та скидають надпотужні авіабомби, але гарнізон міста чинить опір. Утім, очільник Міноборони РФ Сергій Шойгу поспішив збрехати своєму господарю про нібито повне взяття Маріуполя. Хоч і поправився, що на Азовсталі є ще нібито 1000 оборонців. Вочевидь, розуміючи величезні втрати гарматного м'яса, лідер держави-терориста Путін закликав поберегти своїх солдатів та ізолювати Азовсталь, щоб, цитата, «і муха не проскочила». Вони не можуть фізично взяти Азовсталь, вони це зрозуміли, вони понесли там величезні втрати. Наші захисники продовжують її утримати, але відмова, що може бути пояснена тим, що вони перекинули частину своїх військ на північніше, для того, щоб підсилити свої сили, які намагаються виконати головне завдання – вийти, політичне завдання, вийти на адміністративний кордон Луганської та Донецької області. Крім українських воїнів, на комбінаті «Азовсталь» знайшли прихисток близько 1000 цивільних, а загалом у знищеному росіянами місті є ще близько 100 тисяч людей. Напередодні, попри домовленості, вдалося вивезти лише 4 автобуси з цивільними. У четвер евакуація має продовжитись. Все, що ви бачите протягом дня, коли людей не випускають, коли автобуси не їдуть і не відбувається евакуація, це порушення саме Росією взятих на себе гарантій. І на це треба постійно говорити. Маріуполь знищено приблизно на 98%, заявив напередодні президент України в ефірі французького каналу BFM TV. Володимир Зеленський сказав, що становище нагадує не війну, а радше терор. А для розблокування міста потрібна потужна зброя. Дійти ці окуповані 120 кілометрів сьогодні нам не дає техніка Російської Федерації, щоб військово сьогодні дійти до військового розблокування міста Маріуполь. Це є правда. Ми на сьогодні зробити це не можемо. Гуманітарні коридори ми домовляємось і відкриваємо, і деякі люди відтуди виїжджають. Але та кількість тисяч, про які я вам сказав, вона там заблокована, і вони поки що, Росія не дає можливості цим людям вийти з цього полону. Україна готова провести перемовини в Маріуполі щодо евакуації наших воїнів. В розмові з керівництвом полку Азов учасники української делегації Давид Арахамія та Михайло Подоляк розповіли, що готові вести перемовини з Мединським і Слуцьким у знищеному росіянами місті. Воїни готові вийти під гарантії третіх країн та в жодному разі не складуть зброю. Уничтожил!